І знов народжуються коні, щоб забрегти ще у туман. Поля дрімають на припоні, жують каміння і бур'ян. «Мова на часі» – проект із такою назвою створили у Вишнівецькому професійному ліцеї. У навчальному закладі триває тиждень української мови, приурочений Дню української мови і писемності. Заохотити учнів до вивчення рідної мови – з такою виховною метою до проекту залучили відомих вихідців з Тернопільщини, які читають улюблені вірші українських авторів від класики до сучасності. Ми, коли залучаємо до цього проекту людей відомих на наших теренах, це і люди різних поколінь, ми хочемо показати нашим учням, що це є дійсно глибинна структура нашої нації. Відомі люди, які досягли багато в житті, і вони не відсуралися від рідної мови, тому що вони її розманітнюють, її поглиблюють, вони її розповсюджують. І от наша мова є основою нашого життя. І от показати глибину слова українського, значимість слова українського, ми якраз задіяли цей проект в рамках нашого тижня, присвячений Дню української мови. Серед відомих персоналій, які долучились до проекту, спортсменка Олена Підгрушна, фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук, геній сучасності художник Іван Марчук, а також співачка Оксана Пекун, священик Євген Заплетнюк, діджей Сергій Фалендиш та інші. Ми залучили спортсменів, ми залучили мистецтвознавців, священників, науковців і попросили прочитати свою улюблену поезію і надіслати нам це відео. І згодом з цих відео монтували свої відеосюжети. До всіх писали повідомлення у соцмережах, у Фейсбуці та Інстаграм. І Іван Марчук один з найперших відгукнувся, так? Цікаво. Сказав, що це цікава ідея, так, і він радий підтримати нас. У будівлі 18 століття навчаються майбутні кухарі, кондитери, муляри, штукатури, продавці, касири. Незважаючи на юний вік, учні зовсім не по-дитячому розмірковують над становищем мови у наш час. Проект «Мова на часі» мені дуже подобається, того, що там відомі люди, вони не соромляться говорити українською мовою, навіть відкрито, вони говорять українські вірші, і мені це дуже подобається. Я стараюся читати вірші, книги деякі читати, і більше бути активною на уроці української мови. Бо зараз такого, як би сказати, в великих містах люди ходять, говорять це російською мовою, а хоч живуть в Україні, і я щось до них такого по-українськи сказати, вони навіть не розуміють того, що я там говорю, то якось не так в Україні жити, не розуміти української мови. Українці як нація вже, так сказати, вимирає. Західна Україна більшість говорить українською мовою, а Східна, Центральна і Північна, Південна вже більш русифікована. Тому потрібно розвивати українську мову як особливу мову, тому що те, хто приїжджають у міста, наприклад, з села, і вони вже приїжджають і не говорять українською мовою, а вже розмовляють руською, російською. Найактивніших учнів, які переглянули усі відеозаписи віршів і зможуть відповісти на запитання по темі, заохочуватимуть призами. Переглянути вірші із проекту «Мова на часі» можна на сторінці Вишнівецького ліцею у Фейсбуці. Людина нібито не літає, а крила має.